Друге дихання для українського бізнесу. У Кропивницькому відкрили центр підтримки підприємництва «Бізнес.Кроп.Хаб». Працюватиме він у міській раді. Для підприємців там проводитимуться безплатні консультації, тренінги, присвячені веденню та розвитку бізнесу в умовах воєнного часу. Взяти участь можуть керівники місцевих та релокованих підприємств, а також містяни, які тільки збираються започаткувати власну справу. Реалізувати проєкт під патронатом ЄС та уряду Німеччини. На організацію роботи бізнес-хабу західні партнери виділили близько 1,5 мільйона гривень. За ці кошти в приміщенні, де проходитимуть тренінги, зробили ремонт, придбали меблі і оргтехніку. До кінця року в хабі має відбутись щонайменше 9 навчальних семінарів. Проводитимуть їх знання в Україні підприємці та бізнес-тренери. Насамперед, це розвиток нашого міста, нашої області. Цей хаб дає можливості для середнього бізнесу швидше стартанути, зробити впевненіший крок і допомога від влади. Це завжди круто, це завжди класно. Ми будемо з підприємцями говорити про сталі напрямки розвитку для бізнесу. Ми будемо говорити про бізнес-планування і маркетингову стратегію для бізнесу. Маркетинг – це сьогодні основа формування впізнаваності та збільшення продажів, масштабування бізнесу на ринок. Тому цей тренінг з маркетингу змотивує підприємців розвивати свій бізнес, аналізувати ринок, конкурентів, клієнтів, будувати правильну бізнес-модель, стратегію. Дійсно, підтримка підприємництва, створення відповідних консультативних умов, виробничих умов для прийняття релокованого бізнесу, для роботи малого, середнього бізнесу. Це надзвичайно важливо, тому що такі заходи наближають нашу перемогу.